Конкуренція – основа будь-якого розвитку. Нескінчена боротьба за якість, кількість, першість від початку стимулювала нові винаходи і удосконалення. А від того, наскільки швидко про твій винахід дізнаються, залежав матеріальний зиск винахідника. Тож почасти, мало щось просто зробити, треба ще й похвалити. Скромність – шлях до злиднів. Поки не піде розголосу про твої чесноти, успіху не досягти. Це добре розуміли люди в усі часи і тому намагалися в усякий спосіб вихвалити свої товари, послуги, знання та вміння. Як саме? Вітаємо вас у «Київських історіях». Дивіться сьогодні. Нев'януча екзотика. Некто, родившийся на острові Кріт, може толкувати сни благодаря волі богов. Незабутні крикуни. Нанімали спеціальних людей, зазивав. Допотопні білборди. Були такі дощані паркани, які були вимощені гіпсом. Реклама нелегальна. Тот, хто писав тут буде, горе тому і горе піде на його голову. Вічна професія. Француженка іщет уроків. Слогани радянської доби. Ти записався добровольцем, мора – це класика. Рекламна окупація. Дивіться далі. Реклама була потрібна завжди. Її застосовували первісні воїни, щоб стати вождем роду, волхви, щоб тримати плем'я у покорі, перші землероби, щоб вигідно обміняти у сусідів залишки вирощеного зерна на кам'яні сокири. Слава про твій найкращий та найвидатніший товар завжди допомагала його вигідно проштовхнути, навіть тоді, коли товар насправді вода у ступі. Вірогідно, найдавнішими зразками реклами, які дійшли до наших днів, стали наскельні малюнки. Вірогідно, мисливці кам'яного віку, не володіючи особливим художнім хистом, намагалися таким чином зобразити свою здобич, як зірочка на фюзеляжі. Більше інформації про первісну рекламу нам розказують письмові джерела. Тим більше, що й самі ці джерела були своєрідною рекламою. Перші згадки, висічені на камені чи надряпані на папірусі, дійшли до нас з часів, коли сонце було богом. Тоді і забаганки людей були відповідними. Некто, родившийся на острові Кріт, може толкувати сни благодаря волі богов. І це, в принципі, рекламне об'явлення з повним перечнем предоставлення услуг. Так знімати зурочення та порчу вміли й тисячі років тому. Чому б і ні? Вигідний бізнес, самі спробуйте. Втім, за рекламу деяких товарів давнини нині можна потрапити за грати чи до божевільні. А колись ці товари були буденністю. І написано це на папірусі. Некий чоловік продає свого раба і пише про те, що він прекрасно бачить на оба глаза, він прекрасно слышить на оба уха, він дуже умірен в їді, я можу гарантувати, що він покорен. Тобто, в принципі, він прекрасно відрекламував свій товар, який може продати. Продавалось і, відповідно, рекламувалось абсолютно все. Вас дістала реклама? Тоді ми йдемо до вас. Не ви перший і не ви останній. Терпіть. Чим ви краще за античних філософів? Сенека, а це ми говоримо о достатньо древніх временах, жалувався когда-то своєму другу, що живу я где-то над банями. І вокруг мене різні шуми. И начинает перечислять те шумы, которые существуют в городе, а их достаточно много, этих шумов. И потом еще добавляет, и плюс к этому, еще и колбасники, еще и пироженники, еще и торговцы сладостями, еще и торговцы одеждой, и они тоже бедные мои уши, кто бы их пожалел. Так, візуальна реклама, вочевидь, не була першою, адже найпростішим і найдоступнішим способом донести інформацію до споживача був голос. Звісно, дикі завивання глашатаїв до наших днів не дійшли, але дійшли зображення тих крикунів, що в давнину виконували функцію сучасних рекламних агентств. Глашатаями. Это, скажем так, были лицензированные рекламщики, которые ходили по городу и рассказывали о том, что вот здесь скоро пройдет траурная церемония, а любая траурная церемония сопровождалась какими-то театрализованными действиями. То есть это могло быть интересно. В середньовіччі, наприклад, церемонією, що викликала величезну увагу, була публічна страта. Величезні натовпи збиралися подивитися на те, як ближній залишиться без голови. І такі акції напередодні активно анонсувалися глашатаями. Втім, звісно, основним предметом реклами були матеріальні товари. Заказчиками цієї першої голосової реклами були, як правило, купці, которым нужно было донести информацию о своем товаре и, соответственно, убедить покупателей этот товар купить. Для этой цели купцы нанимали специальных людей, зазывал глашатаев, которые рассказывали о
том, почему именно наш товар самый прекрасный, почему именно его надо купить. Навіть тоді, в середньовіччі, монстри голосової реклами поділялися на професіоналів та аматорів. Для перших їх голос був основним джерелом заробітку, для других – засобом пропіарити свій товар, не користуючись послугами глашатая. Помимо вот этих лицензированных глашатаем, которых платили, которые были очень уважаемыми членами общества, были, скажем так, такие самопальные рекламщики, которые вот бегали и выкрикивали рекламу своего товара, предлагая и перекрикивая глашатаем, даже не всегда давая им вставить какое-то слово. В античних містах для розміщення реклами існували спеціальні локації. Можемо припустити, що вони були платними. Потенційний споживач міг прийти на таке місце і отримати необхідну інформацію, так як ми нині отримуємо її з газетних шпальт та інтернет-сторінок. В стародавньому Римі були такі дощані паркани, які були вимощені гіпсом. Вони називалися альбумуси, від латинського «білий». І на них чорною фарбою писалися новини, писалися нормальні рекламні заяви, наприклад, що така-така жіночка пов'язала себе узами гімінея з таким-таким, тобто це приватна реклама. Основними локаціями для розміщення реклами спочатку були великі площі та місця масової торгівлі. Київ в цьому сенсі не був виключенням. В древньому Києві звісно, як мінімум, два больших рынка, а именно Бабий Торжок, который располагался примерно там, где сейчас исторический музей, и торговище на Подоле. Это современная Житнеторская площадь, а по некоторым сведениям, это торговище было настолько большим, что включало и современную Контрактовую площадь. Реклама в давньому Києві була не лише голосовою. Втім, користування візуальною рекламою було обмеженим, адже народ був переважно неписемним і міг реагувати хіба що на картинки. В древнім Києві були некі доски об'явлень, в якому-то смислі схожі на сьогоднішнє, де, відповідно, рекламне об'явлення писали. Но где эти доски именно располагались и как выглядели, мы доподлинно не знаем. З несанкціонованою рекламою на стовпах і в вагонах метро нині борються вперто і безуспішно. Нічого не змінилося за тисячі років. І в античних містах, і в княжому Києві рекламні оголошення видряпували навіть на стінах храмів. Офіційно ці самі графіті були заборонені. Существує свідчення о церковному уставі князя Владимира, ще Владимира Великого, який содержав запрет на резання стін. Под серьезным страхом это приравнивалось к краже или другим серьезным преступлениям. Это, кстати, относится и к Древнему Риму, и к 19 веку, и в современности. И до сих пор пишут, мы запрещаем на этом месте за это штраф. То же самое можно найти на древних стенах в тех же Афинах. Тот, кто писать здесь будет, горе-то тому и горе падет на его голову. С этим боролись тогда, с этим борются сейчас. Мне кажется, что это будет просто всегда. Дісталося навіть Софії Київській, стіни якої стали своєрідною дошкою оголошень. Деякі з них були прямою рекламою, наприклад, про продаж земельної ділянки чи будинку. Втім, сучасні археологи на давніх порушників зовсім не ображаються. Зайва порція інформації на стінах древнього храму для дослідника ніколи не буде зайвою. Там були все більше бытові надписи на рівні «Здесь був Вася», «Обращення к Богу», «Господи, помоги рабу своему такому-то в таком-то мероприятии», а также некоторые сообщения, которые дублируют летописи и поэтому очень полезны для сверки источников, как, например, сообщение о смерти Ярослава Мудрого, о перемирии на желании и так далее. У 18 столітті з'являються рекламні тумби для оголошень, попередниці білбордів. Місць на них не вистачало, тож надписи та графіті продовжували з'являтися там, де їм бути не належало. Перший закон був прийнятий ще на початку 17 століття в Англії. І починався він з того, що декларувалося, що реклама застила усе. Від неї немає чим дихати. Так звана шкіряна хвороба, тому що стіни всіх будівель були розписані рекламою. Тому можна сказати, що засилля реклами – це прояв не нашого часу, це вже давно було. Істотного поштовху рекламній справі дала поява друкарства. Не одразу. Адже спочатку була книга. Річ дорога і доступна далеко не кожному. Втім, все ексклюзивне з часом стає загальнодоступним. Телефони, автомобілі і, зрештою, друковані видання розраховані на більш широку аудиторію.
Найпотужнішим транслятором реклами у всі часи були засоби масової інформації. У 19 столітті єдиним таким засобом були газети. Їх шпальти рясніли рекламними оголошеннями, як притомними, так і такими, що ні на яку голову не налазять. Перша газета в Києві з'явилася саме в 19 столітті. І треба ж такому статися, саме реклама була її родзинкою. Причому не просто головною, а єдиною. Самая первая киевская газета, которая вышла в свет в январе 1835 года, называлась не иначе, как «Киевские объявления». Она вышла по совершенно конкретному коммерческому поводу, по поводу контрактовых ярмарок на Подоле. Поэтому в этой газете с самого начала было то, что мы сейчас называем рекламными объявлениями. Рекламні оголошення складалися непрофесіоналами і рясніли такими милими і другими серцю прекраснодушними ляпами. Саме тому їх нині так цікаво і весело читати. Особливо, коли до елітного видання затисується реклама лаптів чи вуличних пиріжків. Рекламували в газетах буквально все, що угодно, що каким-то образом могло знайти свого покупателя. Всевозможні товари – ткані, одежду, обувь, мебель, машины, механизмы, дома, земельные участки. Информация была самая разнообразная. Например, в 1889 году в газете «Киевлянин» появилось объявление о продаже коровы. Армія – зріз суспільства, школа – зріз суспільства, парламент – зріз суспільства. У середовищі суцільних зрізів знайшлося місце і для реклами. Реклами кожної епохи такі схожі, але і такі різні. За давніми рекламними оголошеннями цілком можна вивчати історію, найменування товарів та послуг, що колись були у тренді. Дуже багато можуть розповісти про побут свого часу та потреби низів та еліт. Рекламувалися не лише товари, а й послуги. Наприклад, надзвичайно популярною послугою не лише нашого часу було викладання іноземних мов. Скільки угодно є об'явлень, француженка ищет уроков, немец дає уроки. Причому, кстати, іноді ці об'явлення були на тих самих язиках, уроки какових і предлагались. Предлагались услуги нянь, сиділок по уходу за ребенком. Про те, що гусари денег не беруть, свідчать не лише популярні анекдоти, присвячені поручику Ржевському, а й відповідні рекламні оголошення. Когда, если мы говорим о 19 веке, мне безумно понравилось, я нашла такое дивное объявление. Прекрасный пример целенаправленной рекламы – это брачное объявление. Молодой офицер, 26 лет, ищет молодую девушку, не старше 21 года, то есть уже идет определенный маркер, хорошего образования, изящную, добрую, готовую внести 5000 рублей в полк, реверсии в полк. Сторіччя тому доволі популярною була реклама ресторанних меню. Такі оголошення друкували зазвичай в респектабельних газетах. Причому об'явлення ці могли касатися конкретного дня. От, скажімо, в 1893 году, в апрелі, некий ресторан «Масю» дав об'явлення о том, що 8 апреля в нашому меню буде борщ зелений, крем, пирожки, шніцель і судак о вен блан, тобто в білому віні. Оголошення про те, що загубився собака чи кіт, нині на рідкість. То чому ж це мало бути рідкістю у 19 столітті? Тим більше, що губилися не лише традиційні домашні улюбленці, а й змії, тритони чи екзотичні птахи. Тот же 1893 год. Улетел павлин, доставивший на Мариинско-Благовещенскую 32, получит вознаграждение. Рекламувалися технічні новинки. Вони були далеко не такими досконалими, як нині, втім дорогими, екзотичними та ексклюзивними. Наприклад, пилесос або, висловлюючись старорежимним терміном, пилівсасиватель атом. Так от, пилівсасиватель атом, який в совершенстві розрішив задачу удалення пилі із жилих поміщень. Далі йде доволі подробне, на багато строк описання, чому пиль – це плохо, чому її треба удаляти. По современному пылесосить, и озвучивается цена. Ручной
пылевсасыватель от 125 рублей, с электроприводом минимум 300 рублей. Цена, конечно, серйозна. Подібне заморське чудо навіть не обов'язково було продавати. Сама лише наявність їх на вітрині вже приваблювала потенційних споживачів. Перший же автомобіль, який от вийшов, там нова модель, і договаривается владелец магазина с фирмой, выпустившей, чтобы этот автомобиль был выставлен в витрине именно его магазина. Потому что люди придут на него посмотреть и заодно зайдут в магазин, что-то купят и были готовы под это выделить большие площади, платить за это большие деньги. Для розвитку зовнішньої реклами велику роль зіграла поява електричного освітлення. Адже світло могло бути не лише традиційно жовтим, а граючи спектром кольорів, можна було привабити увагу ловців на гав. Із різноцвітних лампочек составлялись цілі слова. Когда шла подсветка из живого фонаря, движущиеся картины, когда была подсветка даже на звездное небо, просто для этого были нужны очень большие прожекторы. И это была такая гонка очень большая, но при этом потребитель только выигрывал. Рекламувалися не лише товари чи послуги. В усі часи суттєва роль відігравала політика. Політичний піар завжди був особливим видом реклами. Адже ціною товару були не гроші, а лояльність споживача. До того ж, треба було не тільки похвалити себе улюбленого, а ще й грамотно та творчо облити брудом конкурента. Навіть в умовах деспотії існував політичний піар. Десятки глашатаїв вилизували певні місця римським імператорам, середньовічним королям та радянським генсекам, вихвалюючи їх чесноти. Втім, все ж більш вишуканою була політична реклама в умовах демократії. Як не крути, а передвиборна конкуренція стимулювала рекламну думку. В Афінах, в тих же на древніх стінах, було написано, що якщо хтось вибере такого-то, то буде він уподоблен ослу і сяде рядом з ним. Тобто будете ви глупцом, якщо виберете такого. То есть, по сути, посыл тот же, только формулировка немного другая. А так все повторяется в этой жизни. Реклама політична та комерційна йшли пліч-опліч завжди. Ще пак, будьте хоч генієм політичного управління, без гарного спонсора. Управляти тобі хіба що своєю кішкою. Відкопавши від вулканічного попелу давні Помпеї, археологи виявили на давніх стінах свідчення такого політико-комерційного симбіозу. І одна із надписей гласила, допустим, «Продаю віллу», которая находится на берегу моря, и тут же рисунок виллы, а чуть-чуть ниже буду благодарен вам, если вы выберете такого выборные члены. В дореволюційному Києві з виборною міською думою, звісно, теж існувала політична реклама. Втім, її розквіт припав на час буяння демократії, період революції та визвольних змагань. Розцвіт політичної реклами в Києві прийшовся на літо 1917 року, на перші реально свободні вибори в Київську міську думу. Потом были выборы в российское, а потом в украинское учредительное собрание. И по каждому из этих поводов в газетах было много политической рекламы. Майже кожна з численних київських газет зразку 1917 року рекламувала якусь політичну партію. Скажем, консервативна газета «Київлянин» рекламувала русский блок избирателей, сторонников «Единой неделимой России». Газета «Київська мысль», которая была гораздо левее, рекламировала социалистический блок, это меньшевики и эсеры. Украинская газета «Нова Рада», естественно, рекламировала украинский блок, украинские социал-демократы и эсеры. Вистачало й чорного піару. Такі поширені нині наклеп, тролінг, неправдива інформація ніколи не були дивиною. Там розповідали про жахіття більшовизму, ті розповідали про те, що земля і заводи мають належати народу і так далі. Тобто початок 20-х років, кінець 10-х – це розквіт політичної реклами. І навіть досі ми найяскравішими зразками ми користуємось. Ти записався добровольцем, мора – це класика. От, дескать, якщо ви хочете бути обманутими, тоді голосуйте за список номер 4, 5, 6 или любой по выбору. Если вы не хотите быть обманутыми, то голосуйте только за список номер 8. Или большевики обещают вам с 3 короба, но вы им не верьте, а верьте нам и так далее. Рекомендація не вірити більшовикам була вельми слушною. Даремно на неї не звернули увагу. Адже після їх остаточного утвердження при владі реклама не те, щоб щезла взагалі. Ні, просто вона стала досить специфічною. Радянський Союз протягом усієї історії свого існування кишів від реклами. І її об'єктами були не лише слава КПРС,
та досягнення ударників, вихвалялися і цілком природні побутові речі. Інша справа, що в країні з централізованою економікою і реклама була централізованою. Деякі з перших зразків радянської реклами в стилі «старший брат дивиться на тебе» пережили свій час і в перепрацьованій формі використовуються і по сьогодні. Вот этот вот плакат «Ты записался добровольцем» был издан именно в 20-м году, вот в тот период. Плакат, который пережил свое время и до сих пор является определенным таким вот образцом очень убедительной посыльной рекламы. Указующий перст красноармейца, вот такое ощущение, что он смотрит просто на тебя. Комерційна радянська реклама була орієнтована переважно на зовнішню аудиторію. Власне, вихваляючи свої товари і послуги, Радянський Союз більше рекламував сумнівні переваги свого режиму. Тому що СРСР, ну, пропагував себе як країну, де переміг соціалізм. Це було просто пунктик, що треба залучати тут іноземних у нас подорожувальників. І дійсно реклама інтуриста, що спрямована на зовнішнє середовище, була досить сильною і досить професійною. До того ж, післявоєнний СРСР активно просував свої товари на експорт. І йшлося не лише про енергоносії. Я не хочу там щось співати дифірамби Радянському Союзу, всяке там було. Але автомобіль «Волга-21» деякий час був найкращою роковою машиною, от, на, принаймні на європейському просторі. І все це рекламувалося, і це рекламувалося досить добре. Куди скромнішою виглядала реклама для внутрішньої аудиторії, адже у радянських споживачів вибір між умовними сортами ковбаси був невеликим, тож і вихваляти було нічого. Но в основном то, что мы запомнили из Советского Союза, летайте самолетами Аэрофлота, а не было других. То есть в любом случае, ты не храните деньги в сберегательных кассах. Это то, что растащили на цитаты из старых фильмах, это то, что становится. И так это примерно выглядело. Несколько жалко, несколько убого. Зате не бракувало реклами соціальної. Всі пам'ятають величезні слогани, що метровими буквами викарбовувалися під дахами багатоповерхівок чи на громадському транспорті. Соціальна реклама була достатньо ограниченою по контенту, но в принципі чітко націлений. Ну, скажем, соблюдайте правила дорожнього движения, правила пользования городським транспортом. При пожарі дзвоніть туда-то. Рекламувалися ударники виробництва, вожді, акції зі зниження цін. Яскравими прикладами радянської соціальної реклами були заклики до економії. Я хорошо пам'ятаю об'явлення в домах, в під'їздах. Достатньо подробне об'явлення, почти мелким шрифтом. Економте гарячу воду. Після чого чітко роз'яснялось, що неплотно закритий кран, струйка гарячої води – це утечка приблизительно на 200 літрів в день, що составляє в середньому 2 копійки. А далі путем нехитрих арифметичних операцій об'яснялось, скільки ці 2 копійки в день составляють в год, а якщо ще умножити на кількість домов в Києві, в общем, виходили якісь мільйонні убитки. Ще пам'ятні порожні полиці магазинів на початку 90-х років минулого століття. Тим не менше, супроводжувалися сплеском комерційного піару, коли кількість реклами явно домінувала над кількістю, якістю та доступністю продуктів. Нині ситуація вирівнялась. Втім, від маси реклами – вуличної, газетної, телевізійної чи мережевої – сховатися неможливо навіть за великого бажання. З газетних шпальт, вуличних білбордів, екранів телевізорів та динаміків радіоприймачів сунуть на нас нескінченні пропозиції щось придбати, кудись записатися, когось обрати. Така вже вона данина нашого життя. Дратує, бережіть нерви, шановні глядачі. З вами були Київські історії. Побачимося.